У Байковецькій громаді Тернопільської області відкрили першу шкільну сільську обсерваторію. Нині ми перші серед сільських об'єднаних громад і, напевно, що взагалі через сільських відкриваємо таку обсерваторію. По нашій називці це лише перший крок, це лише немовлятко, а далі буде йти вдосконалення, вдосконалення і вдосконалення, адже вдосконалення немає менше. Обсерваторія з потужним телескопом, з автонаведенням, сучасним комп'ютерним обладнанням та навчальним практичними матеріалами. Ідея побудови цієї споруди виникла у вчителя фізики і астрономії Лозівської опорної школи Михайла Шемеля. І її з радістю підтримав голова Байковецької сільської ради. Яка нас зародилася ще років більше десь 10 тому. За словами Анатолія Кулика, однією з цілей громади є втілення слів Артура Шопенгауера. Кожне дитя певною мірою геній і кожен геній певною мірою дитя. Переконаний, перша сільська автоматизована обсерваторія дозволить дітям відчути себе геніями, а дорослим загорітися дитячою цікавістю і дослідницьким азартом. Богданчик – учень Михайла Шемеля. Розповідає, мріє стати астронавтом, любить дивитись на зірки, а улюблена планета – Марс. На Марс там дуже так цікаво, невідомі землі, можуть ще якісь невідомі гори попастися. Тому я хочу там спостерігати, чи може там щось рости. І відкривати щось нове, так? Але на Марсі дуже мало повітря, то там може нічого не рости. Але якщо всередині Марса може щось рости, то мене це цікавить. Перша сільська автоматизована обсерваторія – це можливість допомогою технічних та програмних засобів для жителів громад і дітей, зокрема, побачити і сфотографувати об'єкти ближнього та віддаленого космосу, як при безпосередній роботі з телескопом, так і через інтернет на сайті обсерваторії. Цей проєкт – це гарний приклад того, як громада, працюючи разом, може досягти результатів. Ми вже працюємо майже рік з громадою, і протягом цього року ми допомогли громаді розробити стратегічний план. І один з пріоритетів стратегічного плану було покращення якості освіти в громаді. Першу шкільну сільську обсерваторію відкрили в рамках програми Агентства США з міжнародного розвитку. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. На базі обсерваторії проводитимуться заняття астрономічних гуртків, науково-дослідні роботи Малої академії наук, семінари, зустрічі для всіх охочих мешканців громади та гостей.